Добрий вечір. Доброго вечора. Андрійко мене звати. Ви навіть не уявляєте. А чого у вас Росія стоїть? Ну, я не знаю, так стоїть. Тому що зараз був чоловік, який говорив, що він з Києва, але він говорив, що кацапська мова це типу бред, щось таке. А я кажу, типу, я у нього спитала, чого в тебе сидить Росія, він почав одразу розмовляти на російській мові. Ну, типу, це кацап. А, це кацап, я зрозумів. А як ви, до речі, до росіян ставитесь? До всіх чи як? До всіх і абсолютно похуй. Типа, він може бути з Німеччини, він може виїхати в Німеччину, він може виїхати куди угодно, просто мені реально. Ну, це тупо вони всі повинні вмерти. Ця нація повинна я вважаю. Я зрозумів. А скільки вам років, до речі? 19. Так. А ви, от просто цікаво, у вас давно таке ставлення до росіян? Чи тільки нещодавно, чи як? Я так думаю, що у мене така мова, я не сильно так розмовляю, у мене суржик. Суржиканка, нічого страшного буває. І я, от коли був 2014 рік, 14-й, я вважаю, що вся наша країна була, відносилась до цього. То, що всім було реально на Донбас, всім, ладно, я перейду на российскую мову. Я имею в виду то, что сначала, когда началась 2014 год, когда начался Донецк, всем было все равно, все насрали на это. Никто про это не думал. А вот когда началась, полномасштабная война, тогда все начали, вспоминать про Донбасс и все остальное. Хотя на самом деле, мы должны были взяться за это еще раньше, мы должны были про это думать. Так, згоден, треба було думати про це. Потому что все насрали просто на это, все забыли. Хотя была такая же война, такая же, там также убивали людей. Слухайте, а от як ви думаєте, якби на Донбасі тоді все зупинити, воно б зараз відбувалось те, що відбувається зараз, чи ні? Так, мне кажется, все равно так. 100% так. Он это давно планировал. Угу. Кто? Они не остановились. Путин, они не остановились на этом. А. Слухайте, а ви думаєте, що на Донбасі там Путін був, чи як? Да какой Путин? Там были... Там вообще были, на Донбассе были все. Там были и наши, там были и русские. Там все ні, были. хто там з ким воював, як думаєте? Я вважаю, що Рашка. Слухайте, а якщо виявиться те, що Росія не винна в тому, що зараз відбувається на території України? Вона не може бути невинною, тому що вона вбиває по сей день наших дітей, наших військових, наших мирних людей, і вони запускають ракети вночі, вдень. У нас зараз, в наше місто був приліт. Прильот, ага. Нещодавно. Був прильот. Нещодавно нас обстріляли. Вже це який раз? Хто це робить? І всі бачать, відкуди летить ця ракета. Звідки це летить? Ага. Я зрозумів. Так, слухайте, дивіться, ось це вже вночі було. Бачите? Це багатоповерхівка, і влучання туди влучило там. Так. Дивіться ще. Постраждала. Так? Бачите? Угу. Так. Ще дивіться, зараз дещо покажу. Так, щоб видно ж було, правильно? Щоб було видно. Так, дивіться, це ж приватний будинок. Там адреса є, приватний будинок, влучання туди. Так. Бачите? Бачимо. Як думаєте, от ті, хто це робить, це погані люди? Так. Бачите? Це такі тільки росіяни можуть робити. Дивіться. Знаєте, хто це зробив? О, дивіться. В дах прилетіло. А ви звідки, у мене питання?
Дивіться, це Збройні Сили України стріляють по моєму місту. Ви з Донецьку? З Горлівки, так. От це Горлівка. Ага. Це Горлівка, це з 2014 року Дивіться. була окупована територія. Вы реально думаете, что это Украина делает? Я не думаю, я знаю це. Ну откуда? На що ви тоді розмовляєте українською мовою, якщо це мова ваших вбивць? Розмовляти цією мовою. Ну, дивіться, в чому справа. Не треба, якщо ви проти цієї мови, не треба Стоп, розмовляти. я вам за мову нічого не сказав. Я, дивіться, мову з собою забрав. З собою, вона мені подобається. Моя мова. Все, це моя мова. Не ваша, моя. Я її забрав з собою. Бачите, в чому справа? От ви кажете, звідки я це знаю? Бо я там знаходився. Я знаходився. Ми теж тут знаходимося і бачимо. Ми знаходимося на території. Давайте так, у нас просто є дві сторони медалі. Типу, ми знаходимося на тій території, на якої було окупація. Мгм. І під час окупації ми виїхали. Під час окупації залізали в будівлі військові, російські військові, Мгм. та творили такий безлад, що це А що вони там коїли? Можете розповісти? Цікаво. я просто Вони воровали наші вещи. я просто не знаю, куда вы это выставите, что я просто не хочу это говорить, потому что не дай бог мне это выйдет на каких-то российских сайтах. Мне будет А що такого? Ви ж зараз в Україні живете? они звери, я их боюсь. Я боюсь этих людей, Боїтесь? я боюсь это все. Так. Ну, ви зараз проживаєте на підконтрольній Україні території? Звісно. Так. Ви боїтесь, що Україна програє? Нет, она выиграет. Ми цьому не понимаете, Как в это можно сомневаться? понимаете, просто Ну, ви впевнені, що Україна виграє, правильно? Да. Так, Да. чого вам боятись? мы не боимся, мы просто боимся. Это просто, понимаете, это такой триггер в плане того, что когда насколько просто страшно из-за того, что ты был в такой ситуации, и боишься того, что ты мало ли, не дай бог, Господи, не дай бог. Просто когда ты с ними где-то столкнешься, где-то в той же Германии, это тоже, не дай бог просто. Так, ну дивіться, в Германії закон працює. Так, що з вами там зроблять? Там не работает закон. Як це не Хотя працює? могут где угодно задолбить те русские, и все. Стоп, як це? Там закон працює? Я жила год в Германии. Я знаю этих русских, которые живут в Германии. Я зрозумів. Так ось дивіться. Давайте ж розберемось. За що ви ненавидите росіян? У 2014 році росіяни були на території Донбасу, але вони були з обох боків, як на боці місцевих мешканців, так, ополчення, так і на боці України. Не знали цього? Подожди, а вы слышали, что они говорят у себя в новостях, что мы разработали там какой-то коронавирус, мы там разрабатываем еще какую-то херню. Так. Это люди верят. Ну, Давайте, в які новини мені подивитись, щоб побачити це? Я просто ні разу не бачив. Ну как вот эту вот, как это, вот эту самую главную, которая... Скобеева. Вот ее можете послушать. Так, давайте, за яке число послухати? Зараз знайду, послухаємо з вами. Куди ти втекла? Куди ж ви? Втекли, розумієте? Слава Україні! Здоровечко тебе, парень, добра мира.